Та дуже тяжко. Очень тяжело. Тяжко. Дуже погано. Дуже погано. Пережили, как будто заново начинаем жить. Я проїв ті гроші. Я просто проїв. Я товар проїв. Да. Долг берем, долги. Остались долги у нас. Остаться з такою бідою, вот так в закритій квартирі, це дуже тяжко. Ми нічого не просимо, ні в государства, ні в нашої власті, але самі як можемо, так виживаємо. Ну дуже тяжко, та й все. Вітаю! Це програма стосується нас на каналі Южненського телебачення. Сьогодні почав працювати промисловий ринок. Як підприємці жили під час карантину? Як планують свою роботу зараз? Дивимось у програмі, адже це стосується нас. 25 років я провела на ринку. Такого у нас відпустки у нас такої не було за ці 25 років. Ви знаєте, що таке тут працювати. Тому я можу сказати так, воно і добре, і погано. Є свої плюси, є свої мінуси. Плюс, що ми мали змогу бути відпочинку. Я людина віруюча, я мала змогу багато читати, багато спілкуватися в режимі онлайн, слухати їх так. Було дуже чудово, тому що можна було відійти від тої суєтності, яка є. Ось, це так. Ну, а те, що коштів не вистачало трошки, то так було так само відчутно. Тому ми з задоволенням вийшли. Вже на... І тим більше, що можна спілкуватися з людьми. А то ви знаєте найкраще. Бажати кожному добра, любові, миру, злагоди. І не дивлячись на все, що в нас було, щоб ми були єдині. Як в Господі, так один з другим. Тож, на користь пішло. А як зараз плануєте працювати? Якийсь новий товар, що залежалося, що вже не сезонне? Ну, звичайно, те, що не сезонне трошки, те, що у нас, то ми знижуємо ціни, звичайно. Поки що не плануємо, бо немає за що. Треба заробити, а потім поїхати і купити. Надіємося на краще. Ну, як пережили? Учимося вдома з дітьми. Ось така голова від цих уроків онлайн і всього остального. Діти вдома сидять, ми не працювали 2 місяці. Как би, жити як-то треба, не знаю, отак як-то пережили. Хорошо, що у мене муж працює ще, хоч зарплату отримує. А так, як ви підприємець, так? Да. Ви терпіли збитки? Так, да. Да, звісно, товар привезли, весенний весь залишився повністю. Все осталось, еще и в кредите, и все, короче, товар как бы так вот остался. И вот мы сейчас вот пытаемся поменять товар, что-то будем думать, что делать. Все сначала почти начинать надо, вот так, знаете, как будто заново начинаем жить, вот и все. А что будете с товаром робити, який не сезонный, например? Ну вот сложили, увезли на склад. Весь зимний товар, весь весенний, вот который, вот носки те же самые весенние, зимние, все уехали на склад. Махровые, теплые, шерстяные, потому что все. Будете закупаться? Ну, как заработаем чуть-чуть, закупим, потому что пока закупать не за что. Вас не звільняли від податків за ці? Ну, единый налог, как бы, мы платим в любом случае, а пенсионный вот от ЕСВ, ну, говорят, что 2 месяца мы можем не платить, но честно вам скажу, я не верю в это. Я в это не верю абсолютно, я лучше заплачу. Потому что, чтобы получить даже вот сейчас помощь на ребенка, мне надо было заплатить это ЕСВ. Вот так вот. Если бы я не заплатила, мне бы не дали справку. Вот и все. Так что я не верю, честно. Я лучше заплачу эти 1000 гривен, там 1050. Потому что я просто знаю, что в нашем государстве играть такие игры нельзя. Уже сталкивалась с этим. Уже могут задним числом прислать мне письмо счастья, как мы их называем, со штрафом и со всем остальным. Вот так. Я в это не верю. Это дуже тяжко. Дуже тяжко. Вообще, если бы не дети, то мы, считай, что с голоду померли бы. Я серйозно говорю, у мене жінка інвалід, 1650 гривень пенсія, як то платити? А я тільки зараз зрозумів, яка куча грошей йде на продукти, тому що все дорожає. Незалежно від того, що бензин вроді би дешевий, а дорожає, ви ж самі, такі самі, як я, бачите, що робиться. І скільки грошей виходить на продукти, хоч нас і двоє ми живемо, то благо, що дочка, син. Син в Германії живе, і у нього він також зараз на карантині сидить, ну йому хоч зарплату платять. Він в театрі, він ведучий соліст французької опери, да, і йому хоч зарплату платять, а це не у нас тут. І що? Отак от і жили. Дуже тяжко, дуже тяжко. Я не знаю, як це можна було видержати, хоча мені непонятно, чому Одеса працювала і працює. Я це знаю точно. І Северний, Труханова на це глаза закриває.
У нас тут все серйозно. От, слава Богу, що хоч час, якась копійка, хоч якісь, нема людей. Людей нема. Тому що я прекрасно розумію, що люди так же само економлять гроші на те, щоб їсти, на їду. Ніхто ж не відміняв комунальні услуги, ніхто нічого не відміняв. Все. Так що, не дай Бог. Багато людей, які не вірять цьому, а я вірю, тому що знаю, тому що в мене син там, і як, наскільки вони серйозно відносяться до цих заходів, карантину, наскільки люди там в Германії дисципліновані. Сказано, нельзя. Нельзя. У нас же йдеш, вся молодіж без масок, без нічого. Ну, я маску сам, ви знаєте, я на вулиці, держу дистанцію, я жінку знімаю, тому що ми прогулюємося до моря. Так. А, ну, а тут у нас, бачите, ми стоїмо, у нас півтора метра тут мені, у мене вітрина. Чого мені не зараз було? Тому я, звісно, возмущен цим, ну, тим не менше, слава Богу, коли вже проходить це, то вже пережили, і слава Богу, що зараз хоч якусь копійку, яких на хліб ми можемо заробити. От так. А як плануєте зараз налагодити роботу? Де якийсь новий товар привозити? Ой, за що? Ви розумієте, навіть якщо втихаря на винос роботав, то я проїв ці гроші. Я просто проїв, я товар проїв, а в мене денег немає. Я вложився в ті ж самі очки, ще в марті місяці, коли не було карантину в началі. Вложився, а сезон вже, як у нас люди, середина июля, а вже літо кінчається, вже не треба. Так. А як планую? Планую, от що син зараз прислав мені гроші. Дочки, вона теж в банку працює. Прислав ти мені оце. І от поїду, буду думати, що купляти. Аж нове, що нове. Коли привик, я 24 роки тут в цьому базарі, на старому базарі працював. Все життя, вважаю, сознательне. Мені вже під 60, все. І таке. Очень тяжело. Жалко, конечно, що ми не работали. Очень жаль. Все равно у нас как бы маленький рынок, можно было тут продуктовые стояли, можно было бы нам понемножку стоять. Столько денег закупили товар, и получается, вот у меня лично сезонный товар. Хотелось бы, чтобы... А так получается, что мы... Так, и все... сейчас жара, и как, весна, все осталось, долгов куча. И жалко, конечно, можно было. И так у нас же очереди никогда не бывает, а так можно было бы чуть-чуть нам бы и работать. А що будете робити з товаром, це не сезон? А що робити? Ось так мода проходить, так і залишиться потім все. Знаєте, ну будемо старатися, як би, що-то, ну що робити? Нікуди вже не дінешся. Щось нове плануєте? Ну, головне, щоб всі були здорові, да і все, це головне. Щось нове плануєте привозити? Якщо буде за що, якщо буде за що возити, ну, надіємося, що буде добре. А так, звісно. Хотелось бы, конечно, нам работать очень много. Жалко, конечно, что так получилось. Лично вот я с моим сезонным товаром очень расстроена. Очень жалко, конечно, что мы сезон не поработали. Сложно. Очень сложно. И без работы, и без поддержки. То есть, как бы, ну, это сложно. Сложно. Для всех это испытание. Як ви зараз плануєте починати роботу? З чого? Що робите? Ну что, мы практически не работали весну, практически мы не работали. Сейчас надо переориентироваться, естественно, потому что идет летний период, поэтому ну, переориентируемся каким-то образом. То есть надо еще приспособиться к условиям, которые на данный момент, то есть есть определенные условия, которые мы должны выполнять, поэтому... Ну. Сбытков много? Да, да, конечно, конечно. Сложно в этом отношении, но... Будете новий товар привозити? Уже привезли, уже получили лето, поэтому как бы ждем своих покупателей, надеемся на лучшее. Мы сидели дома, как и все, ждали, когда откроются, чтобы начать работать. Деньги ж никто не приносит домой просто так, так что ждали, когда закончится карантин, заказывали товар. Нам товар подготовили, как только открылся склады, мы зашли на склады, взяли товар и готовы сейчас, ждем покупателей. У вас же летний товар. Да, летний товар полностью, вот, видите, полностью готовы, ждем только покупателей. А сбытки рахували? Нет, сбытки не рахували, они есть, что их раховать.
А як от зараз робота, ну вона якось поновлюється, чи просто відкрилися і працюєте, чи щось треба заново доробляти? Ні, ми відкрились і працюємо, в принципі, у нас все було налажено, ми так і працюємо по старій схемі. Єдине, що покупателі, що у людей покупательська способність ухудшилась, в цьому велика проблема. Ми так готові, а люди ще не готові. А чи плануєте, може, знижати ціни? А ми їх сильно і не повишали, ми максимум 30% повишаємо, у нас чиста фабрика, фабричні речі, ми тільки з фабрики отримуємо з Турції, і все, 30% небольшая накрутка. Якщо б не було карантину, я б 20 років була без відпуску. Відсиділа на дачі, вирощувала цвіти, отримала море удовольствия. Ну вже гроші закінчились, вийшли на роботу, все. Терпіли збитки? Ну, святое дело, конечно, да. Ну, 2 месяца без зарплаты, это плохо. Да, и карантин, конечно, плохо. Ну, просто что так, вот я вроде шутя, что отдохнула чуть-чуть. А так, конечно, плохо. Будем надеяться, что будет все хорошо. Что с товаром? Что-то планируете новое привозить? Если будет товар, то привезем, конечно, да. Долг берем, долги. Остались долги у нас. Мы ж не ожидали, мы набираем долг, товары. Как такового много не берем, вот денег нет у людей. Приезжаем, набираем и не успели отдать. Вот сейчас ждут, придем гроши. Грошей немає. Опять будем крутиться. Ну, как всегда. Тяжко, дуже тяжко. Ждали, можна сказати, кожен день, коли наступить день. От. Перше нас оставили без ніяких дотацій, без нічого. Нам тільки убрали пенсіони. От. А більш нічого нам не убрали і ніхто нам не дає. Не дав, верніше. Ми самі на себе, якби так. Дуже тяжко. Перше, ніхто про нас, ні правительство не подумали, ні мерія не подумала про нас. Ніхто. Я вважаю, що можна було б сидіти і год, і пів, ну дайте за що, от. А так дуже тяжко, дуже тяжко. Я вчорашній день перенесла, прям, ви знаєте, як ніколи просто. Вийшовши на роботу, то для нас це був, можна сказати, якесь свято. От. Хочеться, щоб ринок працював, хочеться, щоб в людей були гроші. Хочеться, щоб до нас хтось прийшов з тими грошами, тому що дуже тяжко. Ви розумієте, літо теж йде, і ми надіялися на це. От. А що з товаром, якщо сезони не продали, що буде з товаром робити? Пакували, просто пакували, забивали склад. Добре, що ж склад є. Зима в мене не було, в мене практично ніколи, в мене зима там оставалась чуть-чуть, я його подальше в магазин, так те саме. Вся перчатка, весь теплий носок, все осталося. Закупивши, як би так сказати, весну, весни в нас також не було, 2 місяці, от. І тепер йде літо, якби за літо, і теж все під вопросом. Це все впирається в гроші, це все впирається в товар. От. Так що, дуже будете тяжко. Закупляти на літо? Ну так, да. А що жити? Якось будемо йти в долги, будемо йти, як би так сказати, слава Богу, що якби так йдуть нам на зустріч. От. Я більше 20 років, може навіть 25 на ринку. От у мене є свої, як би так сказати, фірми, свої точки, так що дай Бог їм здоров'я, що дають, вірять. От. І будемо виживати, можна так сказати. От. Але я ж говорю, дуже так до нас поставились, негарно. Просто на виживання малий бізнес просто ушов. Тому що це на дітей, нагрузка на дітей, нагрузка на всіх, ви розумієте, що... Остатися з такою бідою отак в закритій квартирі – це дуже тяжко. Цей карантин. Дуже погано переживали. Взагалі, лишилися без коштів, без нічого, маленька дитина. І не було, ну, ми на виживанні були, просто, як сказати. Нічого доброго не було. Не було, товар закупили перед тим, по тому коштів ніяких не було, средств. Ну, а далі, самі розумієте, нема за що купляти. Отак потихеньку і... Чекали цього дня, напевно, як найбільше свято в році. Ні Паски, нічого, напевно, не було. Як плануєте щось оновлювати, якийсь новий товар? Ну, закупка була зроблена до того часу, бо тому що зараз день вишиванки. Ну, зараз третій четверг травня завжди день вишиванки. Надіємося на цей день просто. Не знаю, як воно вийде, але надіємося більш на цей день.
стараємося, щоб було все добре. Закупка є, товар є, лише основне нам би клієнтів побільше, людей. Дуже погано. Без копійки грошей, хоча б ми і платимо, і налоги, і все. Господарство нічого не просимо, але плохо. Збитки рахували? Ну, звісно, а що ж? Звісно. Ми нічого не просимо, ні господарства, ні в нашої власті, ну самі як можемо, так виживаємо. Ну дуже тяжко, та й все, були закриті. Зараз якийсь новий товар маєте привозити? Ну маю, ну поки не маємо за що його взяти, бо немає грошей, хоча б тут на хліб хватало прожити нам. Да мы все еще его переживаем и будем еще переживать, потому что он еще не закончился. И, как видите, ну, торговли людей нету. Поэтому еще не пережили его. Еще самое, наверное, худшее впереди. Сбытки терпили? Конечно, как и все. И до сих пор долги растут, и все растет. И, в общем, деньги не печатаем, как-то вот так вот выживаем, как и все сейчас. Какие у вас товар? Канцтовары, да. Ну, не самые популярные на сегодняшний день, и поэтому... Ну, выживаем. У вас да. Хотя бы не сезонка, да? Вот это не сезонка, да. Ну, как и все, всем сейчас тяжело. Только крупные вот эти супермаркеты, гипермаркеты торгуют, а нам хоть бы каких-то каникул дали налоговых или что-нибудь в таком духе. А ничего не дают. Да. А взагалі, как вы поставились до закрытия рынка? Вы знаете, мы здесь как раз-таки перед карантином только открылись, начали развивать это все, и вот тут такая вот беда случилась. А вообще я сам с Киева, и там занимаюсь, и там у меня тоже все магазины позакрывались. Так что, думаю, может быть, здесь пойдет. Нарабатываем клиентов, а вот сегодня только первый день вышли, и, как видите, не все, все ворота открыты, только один вход, и людей мало пока еще нет, и людей денег все равно сейчас нет тоже. Чи будете знижувати ціни? Да нет, к сожалению, хотелось бы, но не можем, потому что и аренда не снижается, и все коммунальные услуги, поэтому к себе не можем, к сожалению. Так. Дуже погано пережив цей карантин. Не було людей, не було заробітків, ну і, звісно, це погано. Вот. Зараз, здається, ну, потроху... Щось починає працювати, але людей як не було, так і немає, у людей і грошей немає, і це все отак от воно відбувається. Терпіли збитки, рахували? Ну, звісно. Якщо людина не працює, це тільки збитки і збитки. Якось так. Як плануєте відновлювати роботу? Якийсь новий товар, може якісь знижки? Товару достатньо, не вистачає тільки людей. Це єдине, чого не вистачає, тільки людей. Потрібно, щоб люди потроху вже починали ходити, і тоді все буде добре. Важкувато було, але ми старалися, і все розуміємо, що така зараз ситуація. А як фінансово збитки терпіли? Всі виживаємо. Ну, ми, слава Богу, не продукти, ми терпіли якісь збитки, тільки те, що... налоги, те, що ми ну, не працювали, не було чим кормитися. А так, в принципі, що у нас речі. Сезон ми весняний, можна сказати, що пропустили втрату. Того, що нас закрили на початку десь березня, відкрили тільки зараз. Ну, нічого, готуємося до літа. Плануєте новий товар привозити? Так, планую, звісно. Планую. Будемо привозити, будемо працювати, будемо відкриватися, будемо старатися. А як взагалі поставились до закриття ринку? Ну, я, ну, спокійно, ну, що, ну, така ситуація, куди дінуся. Ніхто ж не знає, розумієте, якби воно було, якби не ввели цей карантин, правильно? Ми так, ну, бачимо, що все спокійно, слава Богу, немає такої захворюваності великої у нас. Але ми не знаємо, що було б, якби його не ввели, так? Так що, стараємось розуміти. Пережили карантин тяжело. Денег не было, дети давали на то, чтобы что-то себе купить, потому что мы как бы предприниматели, муж пенсионер, и очень тяжело, очень тяжело. Дуже тяжко, кінці з кінцями зводили, вообще дуже тяжко, и зараз немає грошей закупити товар. Ну, надіємося на краще, конечно, але саме головне, ну, мені кажется, щоб було здоров'я. Щоб не було цього коронавірусу, щоб ніхто не захворів, щоб і сьому з Одеси, бо в нас вроді би маленький город, і поки тихо, тут у нас все нормально. Щоб головне, ну, щоб в респіраторах, перчатках, от ті, що йдуть на закупку наші підприємці, щоб вони дотримувалися, ну і також наші покупателі.
Ну, надіємося на краще, звісно. Ну, терпіли збитки, у вас товар сезонний, так? Так, да, і не то, що ми навіть під реалізацію брали дуже багато товару, тому що ну, торговля дуже такий середній, малий бізнес, ну, він і тоді був не дуже. От, і треба було віддавати і брати літній товар. Зараз у мене залишилися спортивні костюми, які вже ну, практично якби за ці два місяці я би продала, і я не можу, зараз в мене немає грошей, щоб літнє привезти, щоб заробити. Ми зараз розлажуємо одне і те саме, ложимо на лотки, вон пусті стойки. Так, уже розвішуємо. Ну, збитки, да, за два місяці. Але так я думаю, що саме головне, щоб було здоров'я. Плануєте ми... якісь знижки робити, може, на такі товари? Знижки не знаю, потім долар ще піднявся. І виходить, що ми брали товар по 24, тоді, ну, до 25, а зараз 27-10. Як знижки робити, не знаю. Людей грошей немає. А, допустимо, товар ми беремо на 7 кілометрі, ну це всі знають, ми беремо не за гривну, їм все рівно, вони вважають по долару. Я нам говорю, беріть долар хоч за 25, за 24, у нас от кросовки 24 долара стоять, от розрахуємося 24 на, в той день по курсу. Так що я не знаю як. В людей грошей немає, а ми ціни знижати не знаю. Це була програма «Стосується нас». Южненські підприємці про відкриття промислового ринку.